Катя Дубове. Ми рухаємося зараз назад в сторону Києва і їдемо в гості до маєтку пана Медведчука, аби йому добре було. Труна для мавзолея Кату. Хороший варіант. А поки ми їдемо, дайте мені відповідь на питання. Як ви думаєте, який пам'ятник має стояти на місці Леніна? Ось того легендарного Леніна, який був в 39-му році. В 36-му році він навіть був показаний на світовій виставці в Нью-Йорку. Саме це, якого зараз знесли хлопці. Краще ніякого не стало. Хай так і стоїть, як пам'ятник історії. Ви так думаєте. А ви, хлопці, що думаєте? Так і залишати, чи поставити, я не знаю, є пропозиції студентам, наприклад, там? Івану Франку? Цікаво. Який пам'ятник? А можна студентам, якщо ти кажеш, як пропозиція, можна студентам тим, що постраждали? Просто студентам, які постраждали. Я думаю, що не тільки по тим, хто постраждали на Майдані, починаючи з революції на граніті. З революції на граніті стояла неймовірна кількість, величезна кількість студентів. І вони, я думаю, багато зробили для цієї країни, багато на що вплинули. І це буде чудова пам'ять тим всім, хто був на Майдані зі студентів і хто постраждав. Це символ повинен залишитися. Це просто навіть не пам'ятник сам, якщо людина має сказати студента, а якийсь символ. Так? Це символ сьогоднішньому часу. Так. Що, чому, щоб якби, пам'ятали. Навіть коли Ленін там лежав, бо отак от хай би і залишали. Досить показово. Це в Стамбулі, якщо от ходиш, там ці всі історичні пам'ятки, вони навіть там тротуарами обходилися, кидаються. От хто Леніна прибрав? Да, ну, зря прибрали. Хай я не знаю, ми ходили, я от його прибрали, а як, хай би він так лежав, його, ну правда, комуністи не схочуть, але якщо цей огородити, от пам'ятник, аби люди пам'ятали. Це місце пам'яті, місце. Що вічного немає нічого. Ну ось так. Що ідоли падають теж. Як він же впав, то впав, бо то можна було його, як то кажуть, в одне місце якесь. Але це місце також підходяще дійсно для такий символічний пам'ятник для студентства, яке завжди на передовій всіх революційних рухів. Так, навіть пам'ять тих студентів, які. Да. Поряд Шевченко. Студенти весь час. Да. Піонери революції любої. На Крутах теж студенти були. Всюди йшли студенти. Так, да, тобто в історії України студентство відіграє велику роль. Авангард. Це піонери, авангард, оце той, хто спереду. Авангард революції. І зараз нагадаю, що нагадаємо, що перша такі величезна кількість людей, хто вийшов на Майдан під стелу, були якраз студенти. За що вони, по суті, і постраждали 30-го числа, коли їх покинули всі політики. Тут вже йде такий вечір. Гарне небо над Києвом. І погода гарна, досить. Так. Такий трошки морозний зимовий день.